Слава Україні, шановні побратими і громадяни України. Я зараз до мене завітали друзі, з якими мене вчора, пакували, блін, затримували. Приїхав перевірити, викрили. Ми не повинні ніколи кидати одне одного. Не кидали на полі бою, не кидали побратимів. І тут ми не повинні, бляха-муха. Шановні, емоції просто переповнюють. Кожен бачив, що вчора відбулося, хоча ми просто їхали з Павлом за повідомленням про те, що ми маємо право проводити на Майдані акцію безстрокову, офіційний навіть від мене запит був, я ще декілька місяців писав, ми хотіли просто його підвести для того, щоб не було ніяких правопорушень і провокацій з нашого боку. Але, на превеликий жаль, не встигли ми доїхати. Нас хтось здав. Да, чітко пов'язали, ви бачили, як викрили прямо серед Майдану. Побили, два чоловіки підбігло, нічого не пояснили, вирубали, почали копати там. Чим попало? Колінами, ногами, руками. Вчора везли мене десь годину, не знаю куди, я встиг викласти відео офіційне. Потім, коли поліція побачила, що я щось знімаю там, вони почали мордувати, руки там викручувати, пальці, чи не ламати. Ось, все в синяках. Я тобі зніму. Будь ласка. І казали, я їм казав, що я військовий патріот, учасник АТО, але їх то не зупиняло. Вони, хоч, якщо я в них навіть викликав якусь підозру, не мали не затримати мене, а пред'явити мені, зробити там обшук, чи при свідках, там, ще там щось. Просто забили, викрили, блін. І я не знав реально, що зі мною буде, куди. Ніхто не приставився. Ми живемо в такій країні, ви самі бачили, що там гранату тому кинули. Того викрили, того віддали Російській Федерації, ще там щось. Ми живемо в одній країні з ворогом. Розумієте? І зараз живу в таких умовах, що... От навіть подивіться, як до нас відносяться. Давайте я Павлу не сильно зручно. Я зараз покажу відношення до учасників АТО, взагалі, які у нас є лікарні. Це 4 роки, як Революція Гідності триває, правильно? Це навіть не до відношення навіть до атовців, а до звичайних хлопців. От, хлопці, ви звичайні, ви ж не військові, правильно? Як вам взагалі умови? Колись були військові. Лікування, в даний час, як вас? Все влаштовує? Доктора хороші. Лікарі добрі. Ми ж не до вас, правильно, ми на вас нічого ж не наголошуємо. Ми, звичайно, я під наркотиками. Я під наркотиками. Будь-який. Я пана Здрян даю. Перевірку. Ой, бачите, отак нас. Ви вчора говорили, що ви учасник АТО, ні? Я вчора, так, показував посвідчення. Я по камері є. Я показував посвідчення, ось, ще раз пред'являю. Ну, вас переведуть немножко в другу палату, слышите, да? Чуєте, ні? В таку зону без людей, ні? Чому ж без людей? Тихо, тихо. Мені как-то непонятно ваш шаркан, ви вроде как со мною разговариваете, стоите ко мне спиной. Да не, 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 не хамі. Я сам з собою. Ведіть себе достойно, раз ви такое себе високое довір'я хотите. Пожалуйста, ведіть себе достойно, понимаете? У вас є повноваження це тут все знімати? Ви мені ступали з вами. Я ви тут головний, ми... Я зараз визову адміністратора. Я скажу. Можете викликати. Я зараз журналістів викликаю.
Давайте кто-то один будет. Давайте кто-то один будет и говорить. Хорошо. Я учасник АТО. Ну, МВС тоже працівник. Успокойтесь, будь ласка. Також працівник у Київській. Я как я могу говорить. Вы на держслужбі. Ой, бачите. Я не на держслужбі, я не держслужбовець, я лікар. Ви поняли, да? Ви ж в державному закладі. Олександр Кирилович, вибачте, як ви Станіславович, правильно? Вибачте, я коротше, хочуть поліцію викликати. Те, що ми там знімаємо. Одним словом, я вчора викликав 2 чи 3 рази швидку допомогу. Мене доставили в лікарню. А потім виписали мене. Відомлення. Виписали мене з таким діагнозом. Зі струсами і закритими черепно-мозговими травмами, переломами кісток носу, забої м'язових кісток голови, грудної клітки. Мені відмовили в госпіталізації. Мені відмовили в госпіталізації в 17-й лікарні. Потім я ще біля Коновальця вулиці викликав швидку, щоб мені хоч щось вкололи. І мені відмовили, сказали, ліків немає. Я викладу згодом відео, подивитися, як там відношення, що ліків немає, які реформи. Шановні українці, а зараз лежу в лікарні, бо зі мною вчора був активіст Константин. Він сказав, що його дружина тут робить, що тут більш-менш нормальна лікарня. Під час Майдану вона зайняла перше місце за американськими оцінюваннями, за американською там, оцінкою, стандартом. Перше місце у 2014 році. Це лікарня БСП на Братиславській 3, 9 поверх, 916 палата. Хоч по законі я маю обслуговуватись в госпіталі МВС, як ветеран війни, бо в мене посвідчення видано МВС України у Київській області. Тільки вони не дуже хочуть мене приймати, а і так далі. Ну, ви самі знаєте, яка зараз у нас влада. Зараз я радий бачити, от товариша, який вчора зі мною був викрадений. Якби не виклав відео вчора з багажнику, не знаю, де опинився, тому що ви самі знаєте, люди, що зараз патріотами роблять, скільки повбивали. І скільки скалічили. Ми своїх не кидали там, і тут і кидати, тут кидати не будемо. Ми будемо боротися як на фронті від зовнішнього ворога, так будемо і від внутрішнього боротися. Я виздоровію, я обов'язково буду брати участь в акціях і буду боротися проти цієї влади, які створюють тільки картинку, що вони щось роблять для людей. А насправді вони нічого не роблять для людей, вони і не будуть робити ніколи, бо їм і так дуже добре живеться. Зрозумійте одне, владу треба покарати, або вона має бути сидіти в тюрмах закрита. Щоб, як казав Артем Семьохін, він приходив до мене, Мерконотопа, я йому дуже вдячний. Людина не забула, його теж було вчора викрили, добре, що хлопець живий, бо тому що він теж під великим... Як в горлі кістка стоїть у нашої так званої влади. І приходив до мене тут, а зробив великі там такі дії, до лікарів всіх підняв, зараз до депутатів КМДА звертався. Ну, бо дійсно, подивіться, які от умови лікарні, нічого. Мені вчора ні одної таблетки навіть не дали. І прийшов, я дуже радий всіх бачити, дуже дякую, що ви дивитесь мене. Ну, все. Хай Павло відпочиває, не будемо його лікати, йому ще набратися сил потрібно. Лікуватись. Все.
Все, всім дуже дякую, дякую вам. Дякую. Слава Україні, слава нації. Ми переможемо і на війні, і здобудемо українську державу.